Вже майже три тижні юнаки та дівчата з числа цивільної молоді та випускників ліцеїв опановують на полігоні ази військової справи. Під керівництвом досвідчених викладачів вони навчилися, як доглядати за зброєю, вести прицільний вогонь, пересуватися полем бою під час атаки та багато чого іншого. За останні кілька років до програми цієї підготовки внесено чимало змін. Зокрема, відтепер використовується багато елементів, привнесених із практики бойових дій підрозділів у зоні проведення АТО. І варто зазначити, що ці досить серйозні навантаження майбутнім офіцерам до снаги. Курсант Андрій Драпак пішов стопами батька. Після чергового заняття він ділиться враженнями. Зараз ми відпрацьовуємо проходження БТР мінного поля, йдемо по сліду, один за одним прикриваючи. Це досить важливо, бо в зоні АТО багато мінно-вибухових загороджень, і ми мусимо їх подолати. Ну, багато чого навчили стріляти, безшумне пересування по місцевості, окопи, бліндажі рити, міни встановлювати ми навчилися. Звичайно, хлопцю було важко пристосуватися після школи до армійського розпорядку. Але, за словами Андрія, за кілька днів, проведених на полігоні, призвичаєвся до нього. Після цивільного було тяжко перші 3-4 дні, далі воно звикається. Мені найскладніше було привикнути до нової обстановки. Я привик в школу, тут нові люди, нові правила. Було саме складно до них привикнути, все стало добре. Поруч, на іншій ділянці, першокурсники відпрацьовують до автоматизму норматив посадки та висадки з автомобіля. На перший погляд, нічого складного у цьому немає. Але курсант Сергій Трембінський переконує. Це є досить складним завданням, адже тут потрібно не тільки самостійно зайти, але й допомогти своєму товаришу. Тобто тут дуже виконується важлива роль дружності, співпраці між своїми товаришами. Про свій вибір фаху хлопець коротко, але щиро розповідає так. Я вирішив стати військовим, тому що зараз в країні дуже неспокійна ситуація, і я, як патріот своєї країни, дуже хотів би відстояти це, і щоб був мир на землі, і в нашій країні також. Поруч із вчорашніми школярами на полігоні знаходяться і їхні старші товариші, яких вже опалили у горнилі війни. Молодший сержант Роман Гривенюк – лицар ордена за мужність 3-го ступеня. Нагороджений кількома іншими державними та відомчими нагородами. Служив у розвідці. Пішов на дембель, пару місяців відпочив і знову потрапив у лави Збройних сил. Вже як контрактник. Пройшов обучення, побував майже у всіх гарячих точках Донецької області. Це три ротації в аеропорт Донецький, шахта Бутівка. Ну і ще багато. Не про всі можу розказувати. Специфіка служби. Роман обрав фах військового інженера, оскільки це цікаво та перспективно. І знаходитися поруч із вчорашніми школярами йому цікаво. Не важко, зовсім, дуже приємно з ними спілкуватися, бо самі навчаємо їх, тому що самі пройшли. І вже пройшли не як ученики, а пройшли іменно в бою. Ще на одному з навчальних міст група курсантів відпрацьовує вправу, вже достатньо відомо багатьом військовослужбовцям, які проходили вишкіл у навчальних підрозділах після оголошення часткової мобілізації. За командою керівника заняття вони вчаться змінювати положення до стрільби, хоча зовні це дещо і нагадує якийсь чудернацький танець. А після доведення дій до автоматизму вправу можна й ускладнити, наприклад, паралельно відпрацьовуючи прийоми заміни автоматного магазину. Юнаки та дівчата ще не зовсім звикли до фізичних та моральних навантажень, тому можливість відпочити та підкріпити свої сили є дуже своєчасною. Значну увагу керівництва навчального закладу та табірного збору звертає і на побут майбутніх офіцерів. Проживають юнаки у наметовому містечку із всіма можливими у полігонних умовах зручностями. Після занять ми повертаємося в наметове містечко, там, де ми відпочиваємо і живемо. Нам кожного є своє ліжко, спальний мішок, який нам видали для того, щоб нам не було холодно вночі. Також у нас є тумбочка для мильного приладдя.
для того, щоб ми зранку могли чітко знайти своє приладдя без метушні. До зміни розпорядку дня юнак пристосувався досить швидко. На годину змістився лише графік. Якщо в школу здавав 7 годин, то тут стаєш в 6. Але я думаю, за місяць перебування майже тут, то вже до цього майже всі привикли. І навіть зранку вже прокидаєшся перший до того, як те розбудить замком взвод, наприклад. Задоволені курсанти не лише побутом, але й своїм харчуванням. Адже давня військова мудрість «голодний солдат, поганий боєць» завжди залишається актуальною. Тому і цьому питанню приділено значну увагу командирів. Після занять ми йдемо в містечко Гвардійське, де протягом 2 тижнів вже харчуємось в місцевій їдальні. Харчують добре. Звичайно, це не домашня їжа, але всі задоволені. Кому не вистачає порції, можна взяти добавку. Вже цього тижня польова фаза первинної військово-професійної підготовки завершиться, і курсанти повернуться до пункту постійної дислокації. А за кілька днів вони складуть військову присягу на вірність українському народові та приступлять до опанування обраного армійського фаху.